командир танка «Леопард 2А6», мій позивний фортовий. Ми приймаємо участь на одному з важких напрямків, це Запорізький, де ведемо наступальні дії. Ну, переваги цього танка, якби, звичайно, є, якби, це швидкість, влучність, маневреність цього танка. Він дуже маневрений, якби, дуже швидкий. І, ну, це точність. Дякуємо нашим західним партнерам, які нам предоставляють цю техніку. І, ну, хотілося б якнайбільше, щоб вони нам допомагали. Ця машина озброєна 2 кулеметами 7,62 і пушкою гладкоствольною, якби, 120 мм. Ця машина може працювати вночі, тут прибор нічного бачення, якби, ця машина бачить на 4 кілометри, якби, що дає змогу вести вогонь по противнику, ну і давати, якби, в принципі, 100% результат. Ми були на очепці, ми вчились на піхоту, і прийшов майор з одної танкової бригади і каже, мені треба танкісти. Вийшло тільки 2 чоловіки, каже, мені треба більше. Я кажу, ну я би попробував, але, ну, в мене нема, я навіть не бачив їх одразу. Научимо. Научили, і тут через буквально півроку служби приходить наш командир роти і каже, що ми йдемо вчитися на «Леопард». І ми всі такі, вау, ми тільки по новостям бачили, ми, ну, не всі особо це вірили. І тут, да, приїхали, оточились. Ну, якби, ми дуже задоволені. От просто нам тоді пощастило, що ми отримали таку техніку. Я вам скажу, я дуже задоволений цією машиною, так як ми раніше були на Т-64. Нас навчали десь місяць, і недовго ми воювали на них, і ми прийшли на «Леопард». То різниця дуже велика, тому що саме головний плюс цієї машини – це вижимаць екіпажа. Тобто ти виїжджаєш, я більше спокійний за своє життя і життя своїх побратимів. Тут немає такого ефекту, як в радянській техніці. Це детонація боєкомплекта і виліт башні, так сказати. Ну, друге таке, ну, може, це не саме головне, але для мого росту я себе доволі комфортно почуваю. Тобто швидкість цієї машини, о, це дуже важливо в нашій роботі, тому що треба маневрувати при веденні бою. Довольно швидкий, довольно маневрений і довольно плавний. Ну, от, по поводу, як наводчика, я дуже довольний, це оптика. Тут оптика просто шикарна. От на 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно. Я можу побачити техніку, можу побачити живу силу. Що ще сказати? По поводу стабілізації. От, оце саме шикарне, що ми можемо їхати на великій швидкості 50-60 кілометрів і по пересеченій місцевості я можу вести ціль. Просто от плавненько. Це якесь відео в інтернеті, де німці ставлять бокал кек з пивом, да? І це була, це правда, так воно і є. От, так що, значить, така техніка нам треба і побільше. А якщо ще буде більш нова модифікація, будемо тільки раді. Звати мене Юрій. Я заряджаючий цієї машини. Заряджаючий відповідає за озброєння машини. Зарядка непосередньо в бою. Навідник подає команду, який снаряд заряджати, по якій цілі працюємо, вмикати кулемет. Мені сподобалось, як зі сторони наших західних партнерів, офіцерський состав, як доносилась до нас сама програма ця, ну, навчання, як офіцери з нами поводилися, розуміючи, що це для нас як «Жигулі» і «Тесла» по порівнянню, то, ну, багато було у них думок, що ми не зможемо опанувати цю техніку. Ну, вони були дуже шоковані, коли самі сказали, що, ну, ми, що ви молодці. Вони не, ну, не надіяли, що ми її опануємо в такий короткий час. В основному ми працюємо вночі на світанку, бо, ну, сама ефективна робота цього танку – це преимущество, як у кішки. Чому його назвали «Леопард», що він швидкий і це нічний звір. Складно те, що ми наступаємо. Це складно. Складна робота дуже у піхоти. Це... Давай, сука, давай, хорошо, давай, підуляга!
сама важча робота. Удержувати те, що ми зайняли, і удержувати його. Ну, намагаємось всякими силами допомагати просуванню, знищенню ворога, ну і збереженню наших територій. Ну, коли піхота бачить танк, то у неї виростають крила. То, звісно, ну, ми без піхоти ніхто, і піхота без техніки також ніхто. Намагаємось друг другу допомагати. Ну і, звісно, взаємодія, обговорення перед виїздом бойових задач, всяких нюансів, як будемо продвігатися, зв'язок, хто на якому напрямку робить, хто кого прикриває. Ну така задача. Що для вас перемога? Мабуть, коли жінка розбуде і скаже, давай вставай на роботу. Коли не буде повітряних тривог, коли діти будуть ходити до шкіл, до дитсадків, коли буде тихо, мирне небо.